7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Сьогодні День пам'яті героїв Небесної Сотні. 20 лютого сталося найкривавіше протистояння Революції Гідності. 4 роки тому в центрі Києва на вулиці Інститутській силовики відкрили вогонь по людях, які виступили проти режиму Януковича. За офіційними даними, 18-20 лютого загинули 106 людей. Їх назвали Небесною Сотнею. Понад 1000 зазнали поранень, сотні були заарештовані та зазнали тортур. У багатьох містах України та світу відбудуться церемонії вшанування героїв. У Києві відслужать панахиду за загиблими, запалять свічки пам'яті. Один український військовий загинув, ще 4 поранені в зоні АТО минулої доби. 2 з них підірвалися на ворожій міні під час виконання бойового завдання. Російські найманці 12 разів били по позиціях наших бійців на Донецькому і Луганському напрямках. У районі Кримського ворог застосував 82-міліметрові міномети. З них, а також із гранатометів і кулеметів, обстріляли опорні пункти сил АТО неподалік Пісків. Вогонь окупанти вели поблизу Гладосового, Світлодарська та Широкіного. Від щоденних обстрілів на Світлодарській дузі жителям тамтешніх селищ немає спокою ні вдень, ні вночі. Армійці кажуть, якщо не вгамувати ворожу атаку вогнем у відповідь, окупанти можуть гатити кілька годин поспіль. Наслідки мінометних обстрілів у Луганському бачила Ірина Баглай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Саме стільки ворожих мін вибухнули у дворі та поблизу будинку Любові Олександрівни. Вікна рядом наша домрадівські побили, вікна, криша побита, сусіда побита. Для мешканців вулиці Миру у Луганському це вже не перший ворожий обстріл. Ледве встигають відбудовуватись. Оце його сараю вибити, криша побита була. Отут собача будка, там була ж на городі. Тож люди тут уже навчені. Як почують гуркіт вибухів, одразу бігом в укриття. В підвалі була, де я була? Ну, всіх сиділи, часа 2-3 сиділи. Із пенсією трохи більше 1000 гривень. Для родини порятунок їхня годувальниця – корова. Та її під час обстрілів бойовиків у підвал не заховаєш. Лякаються, абортувалась корова після взривів. Сусіда тілку вбило, ранило, осколком дорізав. Приход був з тої сторони, то зі сторони Дебальцева. Ми можемо це бачити по насипі землі. От. 120 мм калібр, 2 кучних приходи. Це вже передовий рубіж українських позицій. За характером обстрілу видно, російські найманці били прицільно, знали, куди цілять. Почали ж обстріл традиційно. Із пулеметів крупних. Начали, ну, вони від позиції випалювали, де які боєм перевіряли. Начали відповідь давати і полетіли міномети працювати. Головне, швидко їх успокоїти. Якщо мовчати, то вони будуть кошмарить. Але щоб дати відсіч ворогові, українським піхотинцям під щільним ворожим мінометним вогнем доводиться швидко виявляти вогневі точки противника. Постійно міняються позиції, тому що з одної точки одразу починає в ответ працювати наша артилерія, іщуть, откуда б'є їхня артилерія, тобто накривають їх одразу в ответ. Водночас наші солдати пильнують за підходами до своїх позицій. Рови та балки цієї місцини зручні для переміщення штурмовиків противника. Возможен факт диверсионных групп. Ну, коли в это время начинается обстрел, ну, глупо кажется, да, в случае обстрела ще можна щось наблюдати, а іменно в это время і надо наблюдати. І цієї ночі українські бійці вчасно виявили 2 таких групи на підході. 2 групи по одна група 3 чоловіка, друга група 2 чоловіка. Работали где-то обычно под утро. Це люди, естественно, техніка в основному. Не припиняються ворожі обстріли на Світлодарській дузі. Вдень на сусідніх позиціях чутно, як ворожа артилерія накривала наші позиції з мінометів. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Сергій Байдала. Новини, телеканал Інтер з Донецької області. Більше сотні вантажівок від суботи стояли в черзі на українсько-російському кордоні в Харківській області. За інформацією водіїв, у російському пункті пропуску Нехотєвка не працювало обладнання для огляду вантажних автомобілів. Деякі водії повернулися назад, решта буквально жили на трасі. Мої колеги розкажуть більше. Далекобійник Андрій їде до Москви з вантажем наметів. До пункту пропуску Гоптівка дістався в суботу. Далі ходу немає. Поки Росії не пускають, не роботи рентген. На кордоні за 3 дні зібралася черга в 120 вантажівок. Водії тут же на трасі готують їжу, сплять у кабінах. Стоїмо, чекаємо. Сроки у всіх, звісно, сроки доставки. Ну, як доставки? Доставка до границі. Стоїмо. Да. Просто що грузоповучатель чекає, грузоотправитель відправив. Ну, звісно, ми, перевозчик, страдаємо від цього. Ми ж стоїмо, за це гроші не отримуємо.
Дехто з водіїв розвертається назад в Україну. Ці ж вирішили чекати до останнього. Так що соляра горить, що проблема. Що сталося на російській стороні у пункті пропуску Нехатіївка? Чому фури не пропускають? Офіційної інформації прикордонники Російської Федерації так і не надали. З інформації від подорожуючих з російської сторони стало відомо, що пропускні операції вантажних автомобілів не здійснюються із-за виходу зі строю приладу для огляду вантажних автомобілів «Рапіскан». Це обладнання, рентгенна установка, яка здійснює поглиблений огляд транспортних засобів. Подібна ситуація в Сумській області, в пункті пропуску Бачівськ. Там у черзі вишикувалися близько 60 автомобілів. Українські прикордонники радять водіям оминати пункти пропуску Гоптівка та Бачівськ. Між тим на КПП Нехатіївка вже полагодили обладнання. Оформлений пропуск вантажних авто поступово відновилося. Анастасія Старовой, Світлана Шикера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер», Харківська область. У Запоріжжі молодь розважається тим, що трощить орендовані квартири. Акти вандалізму знімають на відео, а потім викладають в інтернет. Останній випадок стався минулого тижня. Особи, які винаймають житло для схожих розваг, добре відомі ріелторам. А ось у поліції шукати вандалів не квапляться. Репортаж наших кореспондентів. Це відео в інтернеті знайшла власниця квартири, яка стала жертвою хуліганської витівки молодих людей. Жінка каже, житло на кілька днів зняли двоє гарненьких дівчат. Тож побачити після них розтрощену квартиру ніяк не очікувала. Розбили майже все – санвузол, побутову техніку, меблі та посуд. Збитків на 40 тисяч гривень, каже Ганна. Дверей просто нет, эта дверь была не просто снята, она именно была просто как вот порвана, это я не знаю, сколько силы просто надо. Нічний погром у квартирі перелякав навіть сусідів. Да, очень, знаете, аж батареи дрожали. Люди двічі викликали правоохоронців, ті постукали в двері та поїхали. У самій поліції запевняють, працюють, вже відкрили кримінальне провадження. Производиться досудебне розслідування. Лица, причастные к указанному преступлению, установлены. Сейчас проводятся мероприятия, направленные на поиск указанных лиц. Утім, каже власниця понівеченої оселі, встановити особи, причетних до злочину, нескладно. Через інтернет і сама знайшла їх у соціальних мережах. Виявляється, підозрювані є учасниками доволі специфічної групи. Просто все рушать в квартирі, знімають це все на телефон, на камеру, і потім викладають своє відео в Фейсбук, в Контакт. І набирають лайки. Нещодавно таким чином розгромили квартиру і у Києві. Дівчину, яка винаймала житло, ми спробували знайти за місцем проживання. Вдома нікого не було, проте сусіди таку знають. Как бы принцесса по прозвищу. Не хулиганье, но где-то вот у нас в доме есть такие хлопчики уже великовозрастные. Она с ними общается. Но уже не могу сказать, чего ты с ними общайся. Они тебе хорошему не научат. А ось що розповіли про підозрювану дівчину у школі, яку вона закінчила торік. Взагалі говорила, що хоче поступати десь в поліцейський, ну, на десь в поліцейський вуз. Якщо зловмисників затримують, їм загрожуватиме до 5 років. Та поки ті на свободі, ріелтори попереджають один одного про існування цієї небезпечної компанії квартирантів. Даніл Снісар, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал «Інтер». Урожай за 6 тижнів. Австралійські вчені винайшли пришвидшений спосіб вирощувати зернові. У скляних камерах 22 години на добу рослини перебувають під увімкненими світодіодними лампами, тож паростки не сплять і їхній репродуктивний цикл скорочується. Ідею запозичили в агенції НАСА, там у схожий спосіб вирощують зернові культури на космічних станціях. Кажуть, новий метод підходить, зокрема, для пшениці, ячменю, гороху. Учені переконують, це допоможе боротися з нестачею харчів на землі. Ну і на сам кінець зворушлива історія з Колумбії. Там собака всиновив мавпеня. Воно кілька місяців тому осиротіло, одразу після народження. Полісмени забрали мавпеня з лісу і віддали на відгодовування собаці, яка втратила дитинчат. Тепер їх намагаються розлучити, щоб відпустити примата в дике довкілля. Утім, щойно до пари наближаються доглядачі, мавпеня стає агресивним. Ветеринари ж застерігають, воно може не вижити в лісі, бо змалечку не спілкувалося з представниками свого виду. На цю годину все. Наступний випуск о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.